продовжимо цю розмову із Святославом Павлюком, виконавчим директором Асоціації «Енергоефективні міста України». Пане Святославе, доброго дня, раді вас вітати. Доброго дня. А ми от говоримо про рішення Кабінету міністрів сьогоднішнє, аби продовжити спеціальні обов'язки, покладені на виробників, на трейдерів електричної енергії. Ну і для простих українців, для населення тариф залишиться ще на місяць 1.68 гривні. Як ви сприймаєте таке рішення? Як вам видається от державне регулювання у такій формі? Наскільки воно нині логічне і чи переслідує воно правильну мету, принаймні так, як ви бачите це? Ну, з мого розуміння, відсування рішення про підняття вартості електроенергії для населення просто погіршує нашу ситуацію, і вона робить, можете більше, будь ласка, і вона просто заганяє цю проблему в ще гірше дно, тому що дефіцит грошей на енергоринку, він не дає можливості банально закуповувати паливо на опалювальний сезон. Ми маємо ситуацію глибокої збитковості 2 роки підряд, 24 мільярди 30 мільярдів збитковості на ринку електроенергії. Тобто це не вирішується просто перенесення на один місяць. І те, що уряд спочатку відклав там до 1 липня, потім відклав це до 1 серпня, це означає, що просто рішення банально він боїться прийняти. Тому що, очевидно, будуть політичні наслідки, очевидно, в уряд будуть кидати гнилими помідорами, очевидно, треба сказати непопулярну річ, а ми ж хочемо говорити лише популярні речі, ми ж хочемо бути гарними і красивими. Тому не існує способу вирішення високого споживання за високих цін регулюванням цін. У нас високе споживання питоме. І це можна вирішити лише програмами енергоефективності. І вони не бувають швидкими, ними треба займатися постійно, безперервно. Але нагадаю, що в цьому році у нас на енергоефективність практично було мінімальна сума алокацій бюджетна за останні 7 років. Нагадаю, що в бюджетному плані, в бюджетній перспективі на наступні 3 роки енергоефективності немає взагалі. І нагадаю про те, що у нас план заходів, план дій, національний план дій з енергоефективності до 30-го року не затверджений по сьогодні, вже 2-й рік. І я нагадаю, що у нас голова держенергоефективності не затверджений вже 21 місяць. Тобто у нас просто системно немає ні плану, ні ресурсів, ні відповідальних, ні часових рамок. А потім ми починаємо бігати по колу, кричати, щось робити. Тобто енергоефективність є єдиним легітимним інструментом, який спроможний допомогти багатьом і надовго, а не одноразово. Вирішити проблему тарифами неможливо, і зараз ми на повній швидкості врізаємося з високим споживанням питовим і з високими цінами, ми влітаємо просто в стіну на повному, і немає хорошого рішення, вже все. Це ми зараз почнемо платити за бездіяльність принаймні останніх 3 років. Пане Святославе, чи бачите ви якийсь вихід з ситуації, яка нині склалася на невеличкому сегменті цього великого ринку, в частині закупівлі вугілля для генерації електричної енергії для опалювального сезону? Багато говорять про те, що колапс нині утворений, не хочуть продавати вугілля по тій ціні, яка пропонується в позаниженій ціні. Хтось говорить про те, що це приватні виробники, видобувальники вугілля тут маніпулюють. Як вам видається ця ситуація? Наскільки вона є здоровою і логічною? Ми є енергодефіцитною країною. Ми імпортуємо газ, ми імпортуємо вугілля, ми імпортуємо уран, тобто паливні збірки для ядерних станцій. У нас не вистачає, ми імпортуємо бензин і нафту. У нас не вистачає власних енергетичних ресурсів. Тому подобається нам чи не подобається, ми будемо прив'язані до цін на міжнародних ринках на цих енергетичних. Тобто на вугілля в тому числі. І якщо ми вартість електроенергії не будемо закладати тої вартості вугілля, котра має бути, то ми залишимося просто без вугілля. Буде так повторити ситуація минулого року, коли ми палили на електростанціях газом, бо іншого способу у нас не було забезпечити електроенергію.